Значить, твоя обов'язаність є виконувати всі завдання, які тобі скаже радянська влада. Що від мене залежить? Ну, ти знаєш, що є бої, ти знаєш, що гинуть люди, наших людей ми хоронимо у центрі міста, а ті бандерівці, котрі є вбиті, тобі треба буде їх фотографувати, бо кожен з них мусить мати документ. Жодна справа, заведена у НКВС нової КОПА, не вважалася закритою, доки до неї не додавалося фото, що засвідчувало його смерть. Мої фотографії були останнім аргументом його особистій справи. Я його сфотографував, знімки вони прикладали, і тоді справу закривали, додавалися в архів. Для того, щоб порівняти, а там було багато фотографій його, на документи, з родичами, треба було пізнати. Значить, вони мили обличчя, атропіном закапували очі, і очі від атропіну відкривали, щоб були чисті. Особливо, коли були керівники вищого рангу, вони дуже до них відносилися, голили їх навіть. Сидить отой Хрущов червоний такий, на тих сивенький, в пальто, що там ніхто їм не напалив. Пальто таке чорне пальто з кримка ковнір. А полковник один шомполом справа, другий зліва і капітан ззаді. «Чому ти бандит?» до мене. Ото перше питання, яке вони мені задали. І раптом стукають до дверей. Я відкриваю, заходить 5 чоловік. Всі в тих, воєнних кагибистських формах. Я вже зрозуміла, що то за мною. Ми прийшли вночі, там прийшли другі зв'язківці, які мали нас перебрати, принесли харчі, ми з'їли, а там був вже насонний порошок. І у сні нас зв'язали. Воякам дивізії Галичина було ще важче приховати своє минуле. І мене у Львові, прямо на вулиці, як я йшов ще з колегою, таким студентом, підійшло до мене 3 в мундирах і 2 цивільних, і нас взяли обох, взяли нас в контррозвідку ЦМЕРШ у Львові там, посадили мене в підвал, що з тим другим колегою, я не знаю. Ну, а в мене є, знаєте, група крові витатуювана на руці, і вони відразу це побачили. О, дивіться. Подиво. О. Похід тепер як страшний. Зробився в мене шкілет. Вам зачитують, розумієте, 25, знаєте, то трохи волос дуба стає. Радянська влада розправилась з українським повстанським рухом, але не мала впевненості щодо остаточності своєї перемоги. Тому на початку 60-х починаються масові показові процеси над тими, кого влада вважала причетними до національного визвольного руху. Їх назавжди затаврували кривним словом «недобитки». Сформувався і образ внутрішнього ворога – український буржуазний націоналізм. У боротьбі з ним радянська імперія одержала перемогу. Впродовж довгих років всі ми залишалися новою історичною формацією – радянським народом. Ті передвоєнні роки майбутнє вдавалось легким і безхмарним. Мало хто міг передбачити, який страшний вир, лихоліття закрутить долю людей, країн і зрештою всього світу.
І по закінченню війни не всі стали власниками своєї долі. Легендарний командир Сидір Ковпак, розбитого вщент партизанського з'єднання, розповідатиме на нескінчених урочистостях про героїчне минуле. Майже всюди поруч з ним буде і поет Платон Воронько, один з творців легенд про народних месників. Саме йому до рук потрапить щоденний комісара Руднєва. Захисник Севастополя, контр-адмірал Октябрський, не буде карати себе усе життя, що залишив матросів на мисі Херсонес. Він зустрічатиметься з курсантами і вчитиме їх патріотизму, стійкості, мужності. Павло Колесник після повернення з полону так і не зможе відновити своє військове звання старшини. Він влаштується водієм на вантажівку і збиратиме гроші на подорож до Херсонесу. Ніхто мене не перелашав. Приїхав я на базар, оце скільки було цвітів у бабів, скільки я закупив їх, наняв таксі, поїхав, розложив, скільки я мог, ні до кого не обратився, з ними поїхав додому. І п'ять, года три-чотири п'ять збираю, п'ять я поїду, так. Да. Олександр Кабанов, водій командарма Ватутіна, також буде крутити баранку авто, але у Нью-Йорку, в українській місії ООН. Пізніше возитиме Володимира Щербицького. Що? Красавчик, а що красавчик? Забути усіма родини Ватутіних неодноразово звертатиметься за допомогою до Микити Хрущова, але їм буде відмовлено. Упівський лікар Дмитро Верхоляк повернеться з таборів через 32 роки, лише на початку перебудови. Ірині Строцькій пощастить. Її табірний строк скоротиться до 6 років. Вона приїде додому після смерті Сталіна. Душа болить мене за всіх наших людей, які страшно мучилися, свою молодість віддали, а багато і життя віддали своє. А тепер ми, наприклад, маємо українську владу, яка нас ніколи не згадує. Ми не потрібні. Герой лютежа Микола Захарчук, цінуючи малих зусиль, повернувшись із заслання, відновить свою честь офіцера і йому повернуть зірку героя. Да, значить, переодіватися мені чи не будете? В гражданському не будете? Ні? То все, значить, а то я вже устав. Так який же український рахунок у минулій війні? Він не лише у числі загиблих, поранених, полонених, у кількості зруйнованих і знищених населених пунктів. У кожного він свій, болісний і конкретний. Про це говорили наші герої. У годину марнослів'я та переможних реляцій більшість з них гірко мовчали. Може тому, що їхня правда про ту війну страшна, часом жорстока. Не всі зрозуміють і приймуть її. Ми викладали лише факти і прагнули з'ясувати, що було за ними. Без них рахунок неповний, і правда лишається напівправдою. Тільки вдивляючись без гніву і упередженості в минуле, ми стаємо толерантнішими сьогодні. І здобуваємо надію на майбутнє.